26 жовтня. Депутати Тернопільської обласної ради таємним голосуванням звільняють Михайла Головка з посади. Депутати, напевно, вже втомилися від тої невизначеності, від того корупційного скандалу, який триває ще червня місяця, тому вони сьогодні наостанньо прийшли і вирішили це питання. На сесію, на якій розглядали його звільнення, Михайло Головко не прийшов. Після неї покликав журналістів до себе в кабінет. Виявляється, наша ЖКТ комісія ініціювала сесію. Таке вперше певний раз в історії нашої Тернопільської обласної ради. Ініціатором був Труш Володимир Любомирович. Ну, тобто, я думаю, що будемо цікаво, як це так може комісія скликати сесію. Запитаємо, подивимося. Михайло Головко вирішив подати до суду. Засідання у цій справі Тернопільський обласний адміністративний суд призначив на 9 січня 2024 року. Це перший судовий позов через звільнення голови обласної ради, кажуть в секретаріаті. Михайло Головко подав позов про поновлення. Це випадок єдиний в історії Тернопільської області. Які можуть бути підстави для оскарження такого рішення, ми запитали в адвоката Віктора Гурника. Звільнення Михайла Головка з посади голови обласної ради відбулося відповідно до закону України про місцеве самоврядування. Безперечно, це виключне право депутатів обласної ради, і наскільки я розумію з публічних виступів Михайла Головка, це право ним не оспорюється. Тобто він згідний з тим, що депутати мали право його звільнити. Разом з тим, в його виступах я зрозумів, що позов про поновлення його на роботі ґрунтується на порушенні процедурних та регламентних норм, а саме щодо скликання сесії та чи могли депутати розглядати це питання і саме на цій сесії. На запитання, чим займатиметься Михайло Головко, якщо суд про поновлення на посаді програє, нашим кореспондентам 9 листопада він відповів так. У мене багато є ідей і задумів, я зараз їх точно не буду озвучувати, але це не значить, життя на посадах не закінчується, і я політик вже зі стажем. Нагадаю, в червні цього року Михайла Головка та двох заступників начальника обласної військової адміністрації Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука затримали за підозрами у вимаганні хабара понад 2 мільйони гривень від підприємця. Вони внесли застави по більш ніж 800 тисяч гривень та вийшли з-під варти. За вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою передбачено ув'язнення до 8 років. Рішенням Вищого антикорупційного суду України Михайло Головко зараз під домашнім арештом. Триває досудове розслідування, розповіли у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик розповів, чим Михайло Головко запам'ятався українцям за час своєї політичної кар'єри. Михайло Головко запам'ятався нам тим, що практично в досить молодому віці, практично за даними відкритих джерел, у 18 років він вже став членом політичної партії. Вже себе бачити в політиці, стати членом партії – це досить такий серйозний вибір. Він запам'ятався дуже часто певними такими неоднозначними подіями для політика. Перш за все, це були і бійки, зокрема, і під час його депутатства в Верховній Раді України, зокрема, і з депутатами партії регіонів. Це також бійки з керівництва облдержадміністрації, так, і це питання з бідонами, з молоком, його вилиттям. Це було пов'язано із відстоюванням, скажімо так, прав селян. Щодо занижених цін на молоко, ну, взагалі, треба сказати, що Михайло Головко був двічі народним депутатом по 164-му виборчому округу. Це, відповідно, Кременецький, Шумський і Лановецький райони. От. І це, звичайно, де більшість населення, вони проживають в селі, сільське населення, які займаються безпосередньо тваринництвом. Відомий, напевно, випадок про те, як він перебував на підприємстві Івана Гути, так? Тобто, де він там виносив документи, як в нього було спілкування з представниками ще на той час податкової поліції. Можна сказати, що Михайло Головко уособлював, скажімо так, взагалі партію «Свобода» на Тернопільщині. Діана Качуровська, Любов Гадомська, Суспільне новини, Тернопіль.